Добрый вечер. В эфире «Хард-ток» и непростые разговоры о важном. Сегодня у нас в студии человек, которого знают, наверное, все. Это мэр города Львова, политик, лидер партии «Организация самопомощь» Андрей Садовой. Здравствуйте, Андрей Иванович. Дай Боже всем здоровья. Да, рада очень вас видеть в студии. И должна сказать, что очень многие хотели вас увидеть. Ну, я, собственно, начну сразу, наверное, с самого главного. Понятно, что у нас там через несколько недель парламентские выборы. Я хотела вас о чем вот спросить. Если я знаю, что вы выступаете за такую твердую вертикаль, за мощную вертикаль между президентом, за связь, за между правительством и между парламентом. То, чего у нас, по сути, не было никогда. Если вы пройдете в парламент, вы знаете, что уже была попытка поменять существующую модель парламентско-президентскую республику на президентско-парламентскую. То есть, в общем-то, это очень вот в условиях нашей страны и в контексте, да, новейшей истории Украины, это очень серьезное изменение. Вот вы, самопомощь, будете на какой позиции стоять? В первую очередь, это персональная ответственность каждого политика за справу, якою он занимается. Мене дуже просто. Якщо в місті проблеми, я крайній. Якщо в міністерстві проблеми, міністр крайній. В уряді прем'єр-міністр, в країні президент. Тоді дуже просто працювати, не можна ні на кого скинути. Друга річ – децентралізація влади. Це максимальна повнота влади віддати в міста. Тому що, що сталося за останні роки? За останніх 10 років – Вот здесь, извините, я уточню, да. Потому что раз вы заговорили о децентрализации, я хотела по этому поводу задать вопрос, но раз уж мы заговорили, я задам его сразу. Все говорят о федерализации, нужна или нет. Вы выступаете, я знаю, за унитарную Украину, но тогда что такое децентрализация, вот в вашем понимании? Знаете, кто говорит про федерализацию, на самом деле люди имеют на увазе феодализация, это олигархи, которые про это говорят, так? Для меня важно, чтобы села, чтобы места мали повноваження. За останніх 10 років 60% повноважень забрали, зробили слабими села, міста і зробили слабою країну. І ворог тим скористався. Персональна відповідальність всіх керівників, безперечно, повна повнота місцевого самоврядування, і ми дуже швидко побачимо позитивні зміни. Вы единственный из проектов вот, самопомощи, которая, и, кстати, это служит иногда темой для упреков, который не, это не партия лидера, да, вот все говорят, что там Садовой, не все, а некоторые говорят, что Садовой прячется там на 50 каком-то месте, я уже не помню, 57 или 50-е. 50-е, да. То есть он не хочет сейчас на себя брать ответственность. Но на самом деле это так, почему приняли такое решение? Потому что у нас блок имени Порошенко, блок имени Юлии Тимошенко, у нас радикальная партия Ляшко, у нас, то есть у нас именные блоки, у нас Свобода, Олега Тягнибока и так далее. Почему вы решили, ну, я понимаю, что это такая европейская практика, но верите ли вы, что в условиях Украины, когда по-прежнему все политические эксперты утверждают, что люди голосуют за лидера, а не за идеологию, вот вы приняли для себя такое непопулярное решение? А кто-то має показати приклад? Розумієте, от ви співляєте, наприклад, в Америці на вибори йде блок Обами, чи в Англії блок Камерона. Ну це люди зразу всі сміються, це абсурд. А чому ми маємо вертатися в первісний общинний лад? Мають партії брати участь в виборах, перемагати ідеології? Знаєте, люди мають право вибору, за кого голосувати. Я мав дуже багато різних пропозицій, але я сьогодні керую мільйонним містом, так? І я не маю права мільйонне місто сьогодні покинути. Тому для мене задача яка, щоб була потужна фракція самопомочі у Верховній Раді. Це є самодостатні люди, які самі себе зробили, які незалежні, які вміють працювати і які класно працюють. І я думаю, що самопоміч дасть дуже потужного драйву и для парламента, и для страны. Это есть светлые люди. С одной стороны, вы часто говорите о том, что вы общаетесь с Порошенко, что вы поддерживаете многие начинания. С другой стороны, вы очень часто критикуете официальный курс. Я хочу поставить вам такой вопрос. Вы себя видите в будущем парламенте в оппозиции или там, объединенными с властью? Взагалі, сегодня, когда в стране война, говорить про какую-то оппозиционность было бы глупо. Сьогодні всі сили, які пройдуть в парламент, повинні бути разом і як раби на галерах працювати на українську справу. Сьогодні вже не буде комуністів,
я думаю, набагато менше буде шкідників, ніж це було в парламенту. А всі мають бути разом. Але разом працювати, а не грабити країну, як це було 20 років. Тому що одні були у владі, другі були в опозиції, а насправді всі робили одно і то саме, ослабляли нашу країну. От, кстати, по поводу грабить країну. Всі говорять о том, що схеми по-прежнему остались те же самые. В міністерствах, відомствах і так далі. Кожен день нам приходять со страниц газет і сайтів нове свідня. То «Нафтогаз України» опять там задержав 2 мільярди і не виплатив налоги. То заместитель генерального прокурора почему-то решил купить 140, так сказать, гектаров земли. И, вернее, сделать то, что называется, отчуждать землю. Да? Вот как вы считаете, вот антикоррупционный закон, антикоррупционное бюро, это поможет как-то развалить систему или, по крайней мере, начать валить систему, которая много лет здесь строилась? Система, когда круговая порука, когда это сверху донизу, вот как раковая опухоль, всю, так сказать, ну, всю страну оплетает коррупция. Ну вы правы. В Україні корупція – це найбільша проблема, найбільше наше зло. І ця корупція дуже часто вважається само собою нормальним явищем. І це є дуже велика трагедія. Тому сьогодні важливо, щоб до влади почали приходити люди, які, знаєте, від самої суті інші, які чесні, які самі себе зробили, які ніколи не були пов'язані, знаєте, з тими чи іншими олігархічними групами. «Самопоміч» в нас в списку. Немає жодного колишнього депутата Верховної Ради, жодного колишнього міністра. Тобто це є відкриті люди. Перший номер списку – Ганна Гопко, яка за останніх півроку спільно з колегами з реанімаційного пакету реформ, вони написали 60 законів, не маючи ні бюджетних коштів, ні повноважень, ні теплих кабінетів. Так? 40 з тих законів вже в парламенті, 12 проголосовано. Якщо вона буде депутатом Верховної Ради з колегами, вони зроблять набагато більше. Їх не треба просити чи переконувати, вони це роблять. Чи автор закону про люстрацію Ігор Соболєв. Ви знаєте, скільки він сьогодні тиски затримує? Ми зараз вже не будемо, да, я знаю, всі знають Ігора Соболєва, всі знають Анну Гопко, ми зараз не будемо просто всіх поки що, ми ще дійдемо до вашого списку. Я хочу спросити про армію. Там очень много вопросов, и это, кстати, органично вот так переходит в вопросы коррупции, потому что, как я вот недавно говорил, как-то генералы оживились, они начали опять строить свои виллы, свои дома. Ну, вот чувствуется, что даже военкомы оживились, я бы сказала, не только генералы. Вот как вы считаете, армия сегодня одна из, вообще один из ключевых вопросов, потому что в стране идет война, да, что тут скрывать. И так ли хорошо обстоят дела на самом деле, как, ну, вот хотят иногда представить официальной власти? От по вашому відчуттю? Дуже болюча, складна ситуація. Перше питання. В армії нема чіткого єдиноначалія, тому що розрушені зв'язки і рівень кадрів, на превеликий жаль, бажає кращого. Друга річ. На кінець треба згадати, що у будь-якій війні можна перемагати, якщо є надійний тил. У нас 5-6 років тому назад в армії почали руйнувати тил. І це дуже велика біда. Я раджу сьогоднішнім керівникам Міністерства оборони вивчити досвід генерала Хрульова, який очолював тил в часи Другої світової війни, і завдяки якому була досягнута перемога над фашистською Германією. Це дуже серйозні речі, тут професійний рівень. Має бути чітка координація всіх батальйонів, добровольчих батальйонів. Має бути одна структура. Це ненормально, коли є Міністерство внутрішніх справ, має свої батальйони, армія має, так, СБУ, прикордонники. Це має бути одна чітка вертикаль. Є головнокомандувач, який несе персональну відповідальність, який дає команди. Не можна сьогодні бавитися там, там, там. Це злочинно. Від цього гинуть люди. Ну, я знаю, що ви виступаєте за створення резервної армії. Це, правильно ли я розумію, це мається в виду армія ополченська, то, що, допустим, там Швейцарія у нас є, чи це якась інша армія? Знаєте, я колись пам'ятаю розмови з послами Ізраїлю і Індії, я, можливо, до кінця їх не розумів. Ви ж всі прекрасно усвідомлюєте, що Росія була, є і буде нашим сусідом. Тому важко передбачити, що нас може чекати завтра чи післязавтра. Нас ніхто не буде рухати, якщо ми будемо сильною країною. Якщо будемо проводити реформи, так, економіка почне нормально розвиватися і буде мати сильну професійну армію, але при тому всьому всі повинні знати, як захистити власний дім, місто, країну. Що ми зараз почали у Львові? Це є навчання для чоловіків, 2 дні теорія,
третій день на полігоні зі всіх видів зброї, щоб люди відновили навики. Чоловіки, жінки, навчання наданню першої медичної допомоги, щоб мати ці навики, тому що вони потрібні і в цивільному житті. Люди мають бути навчені. Знаєте, не можна перемогти армію, не можна перемогти 45-мільйонну країну. І ворог знає, що якщо він сюди піде, в глибину, буде велика біда. Підуть груз номер 200. Тому люди мають бути всі готові. А як ви відноситесь к ідеї, от дуже багато експертів виступають це за розрішення ношення оружия? На сьогоднішній день в Україні можна мати зброю, на це немає жодних проблем, тільки треба пройти відповідний вишкіл, мати відповідне місце для зберігання. А якщо хтось пропонує, щоб можна було зброю, знаєте, як пиріжки продавати, я проти. Тому що багато країн світу мали жахливі випадки. Тому на сьогоднішній день ця схема, яка працює, вона є цілком достатня, і вона дає можливість чи людям, які йдуть на охоту, чи для самозахисту, мати відповідну зброю, і нема проблем. Поговорим о городах. Я знаю, що ви глава Асоціації українських городів. Віце-президент. Да, вот мне было бы интересно, когда говорят о том, что самая главная задача о том, что привлечь, ну, этой ассоциации, что привлечь инвестиции в города, ну, вот хочется понять конкретно, что имеется в виду, потому что, например, Львов, ваш родной город, город, где вы являетесь мэром, он сегодня имеет достаточно большие проблемы в привлечении инвестиций, ну, вот для каких-то вещей очень важных, да, для ремонта исторических фасадов, для ремонта дорог, такая притча во языцах, там, об этом часто говорят львовяне и так далее. Как вы себе это представляете в будущем? Ну, я вам скажу, що я роблю. Львів є найбільшим партнером Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми отримуємо і кошти Європейського банку, і ми отримуємо гранти. Але є одне «но». Значить, всі тендера, які ми проводимо за кошти Європейського банку, ми їх проводимо не по українському законодавству, а по європейському, де можуть брати міжнародні компанії. Так само прийом робіт експлуатації приймає не місцеве УКБ Іван Іванович, так? А приймає також фірма, яка виграє на міжнародному тендері. Наприклад, в нас прийом робіт ведуть французи, яких не підкупиш і не купиш. І так само можуть робити інші міста, тому що сьогодні плакати, що нема грошей, можна. Так обідно, що французів не підкупиш, а українцям можна. Ви розумієте, тому що француз має 10 тисяч євро зарплату в місяці, він має свою власну репутацію. Якщо він схибить хоча б раз, його кар'єра буде закрита на все життя. Тому я пропоную це для всіх міст. Але є проблема з залученням приватних інвестицій, тому що в Україні є закон про публічно-приватне партнерство. Він не працює. Сьогодні, ви дивіться, що робиться... А чому? А тому що він глупий, цей закон. Він не враховує реалії нашого часу, де треба вносити зміни. І такі зміни є готові. І Самопоміч буде в парламенті ці зміни пропонувати. Ми дуже багато будемо пропонувати. І зміни до цього закону, і зменшення кількості депутатів місцевих рад. Тому що це ще одна проблема, коли в містах створюють депутати між собою акціонерні товариства. Насправді дуже багато змін. Хочу вас спросити, кстати, якщо говорити там о каких-то там реформах місцевих, да, от ви виступаєте, я знаю, от ви також сказали, що не можна, щоб армія була там... Там у Иванова своя армия, у Петрова своя армия, у Сидорова. А вот вы выступаете в то же время за создание муниципальной милиции. Ну, как известно, что у нас же где это самое, две булавы, там три гетьмана. Нет ли в этом какой-то опасности? Видите, до 90-го когда будет федеральная милиция, когда будет муниципальная. Боже, да. До 90-го года милиция с питанием громадської безпеки была под передкуванием міст. І сьогодні всі європейські міста мають таку можливість. Мова йде про громадську безпеку, дільничні, постова служба і Державтоінспекція. Це має бути міське підпорядкування. А якщо говорити кримінальна міліція, має бути державна вертикаль. Який основний смисл в законі о президенті, який ви пропонуєте? От основний смисл. Що, як би, квінтесенція? Президент має відповідати за те, що він робить. Він така сама посадова особа, він має нести відповідальність за свої дії чи свою бездіяльність. Це не є священна корова, це є менеджер. Дуже часто дивляться на президента як на месію. Це менеджер, який має показувати приклад своєю працею і нести відповідальність. Це є велика трагедія нашої держави, що за 20 років, маючи шалені проблеми розвал, ніхто не винен. Кругова порука. Коні не винні. Розумієте? А от з цього все треба і починати. Коли кожен знає, що з нього спитають і за рік, і за два, і за п'ять, він 100 разів буде думати, яке рішення приймати. Ви читали закон ілюстрації новий?
Я, можливо, не читав там в деталях з лупою, але смысл, в принципі, да. Сам принцип мені подобається. Да. Если, как вы считаете, у нас механизмы и инструменты для внедрения этого закона? Потому что у нас же много хороших законов, но никакой из них не работает. Я думаю, що цей закон буде мати найбільший опір, найбільшу протидію. Я думаю, що будуть звернені і в Конституційний суд, і будуть висновки різних міжнародних організацій, тому що найскладніша операція це рило від корита відривати. Це буде дуже складно. Але слухайте, якщо зараз, дай Бог, так, активна кількість нормальних людей обере нормальних депутатів, наступне питання – це формування уряду, так? Значить, треба дивитися, хто буде міністрами. Окей, а як бути з тим, що от многі пишуть, під закон люстрації попадає, ну, плюс-мінус около мільйона служащих. А не виплеснем, як там пошутив один із відомих журналістів в Фейсбуці, він сказав: "Ну, так тепер будуть вони востребовані як би якими-то приватними корпораціями. Ми не виплеснем ли много спеціалістів?" Ви знаєте, от мене в міській раді працює достатньо багато людей, і ні один з них не підпадає під люстрацію, тому що я жуликів на роботу не беру. Сейчас буду будем очень быстро отвечать, потому что у нас все меньше времени, у меня много вопросов. Вы профессиональный медиа-менеджер. У вас до того, как вы стали мэром, был свой медиа-холдинг, и вы, собственно, этим зарабатывали деньги. Скажите мне, поддержите ли вы закон о налоговых каникулах для прессы, которые, вот, например, мои друзья и я собираемся инициировать через общественную организацию? Дело не в том, что мои друзья и я, а дело в том, что, в принципе, сегодня пресса находится в таком состоянии, СМИ, что они просто нуждаются в этом сегодня. Безперечно. Значить, це є п'ята влада, і треба допомогти їй стати на ноги, забрати оцю корупційну складову, да, і зробити певний пільговий режим оподаткування двома руками. Хорошо, я хочу вас спросить, потому что к вам есть вопросы, часть вопросов, но ваш список. Мы уже начали говорить о нем, есть люди, которых мы знаем все и так далее. Чаще всего вопросы возникают по Семену Семенченко, вы знаете. На своей странице в Фейсбуке вы написали следующее. Нехай кожен, кто сегодня вишукает что-то такое из минулого таких людей, как Семен Семенченко, Егор Соболев, спитає себе. А что я особисто сделал в эти наиважчі моменты для своей страны? Світи на небе, а история будет нас судить по делам нашим земным. То есть вы отвечаете за любого человека в вашем списке, и тогда скажите мне, а почему он, собственно, не пошел Семен Семенченко под своей нормальной фамилией гражданской? А это сегодня его прізвище? Це прізвище. Нет, я знаю, паспорту, что он, да, я знаю, что он поменял паспорт, но зачем вы это было делать? Для питань безпеки, потому что он родился в Криму, и в Криму частина его родины есть, и он страшно переживает за свою родину, потому что он сегодня есть очень серьезным объектом ФСБ, російських спецслужб, тому що він показав приклад для всієї України. Він не стояв і не плакав, а брав людей і йшов захищати державу, ризикуючи своїм життям. На нього сьогодні шалені тиски. Але це є людина, яка має загострене відчуття справедливості. Нехай хтось, хто на нього наїжджає, зробить більше, ніж він. И второй вопрос по разным слухам по спонсорам партии. Потому что все знают прекрасно, что сегодня это не может быть дешевой деятельностью строительство партии. И периодически возникают слухи, что Садовой связан с днепропетровскими олигархами. Там не будем рекламировать конкретного олигарха, который имеется в виду. Иногда говорят о том, что это Ринат Ахметов, иногда еще что-то. Вот как вы сами можете прокомментировать эти слухи, потому что лучше их развеять вам? Вы знаете, мене пов'язували зі всіма олігархами. Тому що всім би хотілося мати відношення до самопомощі. Спасіба і звініті. Ми є самодостатні люди, ми є вільні люди. І ці тисячі людей, які сьогодні допомагають самопомощі, це все публічно відомі прізвища. На превеликий жаль, в нас нема мільярдних можливостей, тому реклама дуже скромна, дуже обмежена, а основна енергія йде на зустрічі з людьми. І сьогодні всі люди, які є у списку, по всій Україні їздять. Я сам постійно зараз в роз'їздах взяв відпустку, тому що нас важливо донести свою думку. А то, що нас прив'язують, чи будуть прив'язувати, знаєте, коли бруду багато, він сам відпадає, а якщо мало, воно і корисно для організму. Я знаю, что там разные социологические компании дают разные цифры сегодня. Одни говорят, что на грани прохождения самопомощи, другие говорят, что нет. Третьи говорят, что да. Вот сегодня мы с вами говорили о цифрах. Что, ну, вот я вас спрашиваю, если вдруг самопомощь не пройдет, каковы ваши планы на будущее? Чем вы будете заниматься вообще? И будет ли для вас это какой-то там... Самопомощь отримує на выборах 12% голосов. Плюс-минус 3%. Я працюю мером до кінця своєї каденції, потім будуть наступні вибори, будемо працювати. А для мене дуже важливо, і це важливо для українців, щоб гідні люди,
які мають Бога в серці, щоб вони були в парламенті. Тому що це світлі, це чесні люди, які самі себе зробили. Всі ж хотіли на Майдані оновлення влади. Ми це пропонуємо. Люстрацію списків. Ми всі списки відкрили. Ми не взяли жодного минулого депутата чи міністра. Ми показали приклад. Нехай, будь ласка, інші йдуть нашою дорогою. Тому що це є, знаєте, це ця дорога, яка потрібна нашій державі сьогодні. Якщо ви пройдете в парламент, останетесь ли ви мером Львова? До кінця каденції, безперечно, я не маю права зрадити своє місто. Вот знаете, допустим, Кличко упрекали в том, что, ну как можно было, планируя, что ты останешься мэром Киева, зачем нужно было становиться в список? Тот же вопрос я задам и вам. Я є в списку номер 50. Якщо, безперечно, 25% українців... То есть вы символически так хотели там засветиться? Знаете, моя задача, знаете, як атлант, запхати туда колег, щоб була потужна фракція, і робити більше від них. Тому що я є практик, я керую мільйонним містом 8 років. Я весь цей політиком знаю куп луплених і плюси, і мінуси. Тому якщо сьогодні не йти вперед, буде велика трагедія. Знаєте, я коли йшов на посаду мера, в мене була чітка мета – збудувати місто, в якому хочеться жити. Сьогодні я розумію, це можливо, якщо ми збудуємо країну, в якій хочеться жити. Я всіх запрошую. Хорошо. Перед тим, як ми перейдемо в Бліц, хочу вам задати ще кілька личних питань. Я знаю, що вашим медіабізнесом, який був коли-то вашим, руководить тепер ваша супруга. Вы говорите, что он прибыльный. Вопрос такой, ну, потому что я знаю, что такое сегодня рекламный рынок. Ну, то, что тот факт, что вы являетесь мэром города, потому что основные ваши массивы рекламодателей ваших, это, наверное, все-таки Львовая область. Нет. Нет? Навпаки, Львов занимает минимальную кількість, это вся Украина. То есть, вот ваша сегодняшняя там, должность, да, она никаким образом не является, так сказать, локомотивом для того, чтобы... Я страждал через свои медиа. З рекламодателями. Я завжди страждав через свої медіа, тому що дуже багато людей вважають, що він там сидить, пише, редагує і т.д. Тому що я принципово це не втручаюся. Це є бізнес і він є дуже важливий. І я отримав дуже багато пропозицій, щоб це продати. Але я цього не роблю, тому що це є зброя, яка має працювати на захист нашої держави. Тому що інформаційна безпека дуже важлива. Я би дуже хотів, щоб українці накінець-то ставали власниками, щоб вони створили радіостанції, газети, телебачення. Сьогодні потрібно, щоб був хорошо, великий погляд. Це добре, що ви так іскренне, відкровенно говорите, що це інструмент, тому що дуже багато владельців медіа це скривають. Ви живете, по-моєму, з родителями вашої жони, да? Вместе в одному домі. Любима теща. Да, з любимою тещою, з тістем. Ну, не напрягає ваше сусідство? Слухайте, це такі милі люди, вони такі рідні. Я взагалі не уявляю, як можна без батьків виховувати дітей, тому що і Катерина трошки має справи, я постійно працюю, батьки допомагають хлопцям. Знаєте, це має бути така традиція. Дідо, тато, діти, знаєте, воно все має бути разом. Ми ж українська родина. Я ходила недалеко від вашого дому, коли була во Львові, якраз після того покушення, тої неприємної історії, і я бачила, що у вас во дворі з'явився, от прямо во дворі вашого дому, там, де ви живете, за забором, уже внутрі, міліцейський пост. Чого ви боїтесь? Ви боїтесь чого-то? Це на вимогу суду, в зв'язку з тим, що триває розслідування, суд зобов'язав міліцію поставити охорону, і там дійсно стоїть міліціонер, який, ну, правда, я не знаю, що він може зробити від гранатомету, користі з цього мало, але якщо рішення суду є, я законопослушна людина, я не буду в це втручатися, я би хотів, щоб міліція і СБУ розслідували кінець кінців цю справу, і ми знали і замовників, і виконавців цього злочину. Тому що це, повірте, не дуже приємна річ. Я це розумію, тому я спрашиваю, у вас є чувство страху? Появилось після цього? Я ходив пішки і ходжу пішки, мені пропонували охорону. Я так подивився, що якісь, знаєте, вдягати бронежилет, з тобою має троє людей ходити. Так це будеш ти тоді в клітці будеш жити. Я вільна людина. Я живу в вільному місті, я хочу будувати, я будую вільну країну. Я показую приклад, як це треба робити. Що ж, добре, переходимо до Бліцу. Скільки стоїть ваш дом во Львові? Він коштує на сьогоднішній день дуже дорого. Я думаю, десь мільйонів, напевно, 10, може більше гривень.
Планируете ли вы стать когда-нибудь будущим президентом Украины? Я президент Львова, и это для меня великая честь, потому что я родился в Львове. Но вы не ответили на вопрос. Хотели бы ли вы стать президентом Украины? Быть президентом – это покликание, это має быть Божа ласка, это что-то особенное между людиною и Богом. Я про такие вещи не жартую. То есть пока у вас нет такого желания? Нет, я працюю мером Львова, и это велика честь, и вся моя увага тут. Лідер самопомощи, я сьогодні роблю все, що необхідно, щоб самопоміч мала потужну фракцію в парламенті. Ви коли-небудь давали взятки должностним лицам? Це не були грошові взятки, це були там фляжка коньяку, якась невелика послуга, грошей не давав. А є ли у вас недвіжимість за границей? Ні. Последняя прочитанная вами книга? Це є лінія Маннергейма. Хто вам більше імпонує по-чоловічески, Порошенко чи Яценюк? Знаєте, вони політики. Якщо говорити людські якості, то мені здається, що Порошенко зараз над собою багато працює і себе міняє. Коломойський чи Льовочкін? Я достатньо погано знаю одного і другого. Ваші діти будуть вчитися в Україні? Вони вчаться в Україні. Вам хочется иногда ну, просто выпить или напиться? Доброго белого вина в товаристві хороших друзей. Люблю, але такая можливість дуже рідко. С каким образом у вас ассоциируется Украина? Це є мама, це є рідна земля, це є мільйони людей, які посміхаються, які насправді, знаєте, молять Бога за возможность гидно жить на своей земле. И последний вопрос мой достаточно традиционный. Я часто его задаю политикам. Три вещи, которые, с вашей точки зрения, необходимо сегодня в Украине решить срочно. Три самые большие проблемы. Прежде всего, чтобы у влади не было жулья. Друга річ – это дуже багато працювати, и кожен має показувати приклад роботи на тому місці, де він працює. И третє – это вірити в Бога і любити людей. Ви завжди вірили в Бога? Я, можливо, раніше, там, років до 25, не до кінця розумів, що це таке, але сьогодні я це дуже глибоко розумію. Спасибо большое, Андрій Іванович. Дякую спасибо вам. Большое, да. Я хотів би сказати самопоміч номер 15 в бюлетні, щоб люди запам'ятали. Так, ладно. Хорошо. Сьогодні з нами в студії був Андрій Садовой, політик, у которого своя дорога, всі об этом знають, який не похож ні на кого другого. І будемо сподіватися, що на самом деле ця європейська дорога стане традиційною сьогодні. А я прощаюсь з вами до завтра і говорю вам, берегіть себе, берегіть своїх близьких, берегіть тих, кого любите. Спасибо, что сегодня были с нами.